Параграф 26. Безпека твого дому. У цьому параграфі ти проаналізуєш, які комунальні вигоди є у твоєму домі чи квартирі. Засвоїш 5 правил користування електричними приладами. Навчишся безпечно запалювати газову плиту і колонку, дізнаєшся, як правильно користуватися водогоном із засобами побутової хімії. Твій дім. Дім це місце, про яке завжди згадуватимеш з теплотою, адже тут ти зростаєш, оточений дорогими для тебе людьми і пам'ятними речами. Колись, приїхавши в гості до батьків, розповідатимеш своїм дітям, скажімо таке, ось моє улюблене крісло, а це табуретка, з якої я впав, коли був малим. Щоб залишалося якнайбільше приємних спогадів, треба вчитися правильно користуватися всім, що є у твоєму домі. Комунальними зручностями, електричними і газовими приладами. Звісно, поки що з дозволу і під наглядом дорослих. Комунальні вигоди. У місті люди живуть переважно в будинках з усіма вигодами: центральним опаленням, гарячою холодною водою, газовою або електричною плитою. Сільське житло часто не має таких вигод, його опалюють піччю, господарі носять воду з криниці, їжу готують на газовій плиті, яку з'єднано з газовим балоном, або на електроплиті. Бувають будинки змішаного типу, в яких є не всі, а лише деякі комунальні вигоди. А які комунальні вигоди є у твоїй оселі? Щоб забезпечити мешканців усім необхідним, до будинків прокладають теплотраси, труби водогону, потужні електричні кабелі. Це комунікації. Частину з них прокладено назовні, а частину під землею. Можливо, ти бачив, як із розколени в асфальті витікає вода чи виходить пара. Це означає, що пошкоджено, прокладено під землею трубу водопостачання. До таких місць краще не наближатися, тому що ґрунт може провалитися. Електрика. Сучасний світ неможливо уявити без електрики. Ми звикаємо до неї і нерідко втрачаємо обережність. Наприклад, дехто розважається тим, що викручує в під'їздах лампочки чи зриває світильники, забуваючи, що вони під напругою. Та чи варто ризикувати життям задля пустошів або мізерного заробітку? Ураження електричним струмом дуже небезпечне. Електричний струм навіть у декілька разів слабший за той, яким ми користуємося в побуті, може спричинити зупинку серця. Тому необхідно засвоїти правила безпечного користування електрикою. Вважай, що кожен невідомий електроприлад чи дріт перебуває під напругою. Наприклад, вітер обірвав дроти електромережі. Якщо таке сталося під час дощу, то небезпечно не лише торкатися їх, а й підходити до них. Небезпечними є трансформаторні будки, електророзподільні щити та об'єкти із позначками, а висока напруга не залазь у б'є. Користуйся лише справними електроприладами. Несправний електроприлад, розетка, праска може спричинити ураження електричним струмом або пожежу. Вода і електрика несумісні, не можна торкатися електроприладів мокрими руками, а також води, що нагрівається кип'ятильником. Це смертельно небезпечно. Не слід наливати воду у вімкнений електричний чайник або праску. Не допускай перевантаження електромережі, не можна вмикати у штепцільні розетки одночасно кілька електроприладів. Про перевантаження електромережі свідчить часте перегоряння запобіжників. Перш ніж користуватися електроприладом, уважно прочитай інструкцію, навчись правильно вмикати електроприлади. Спочатку шнур з'єднують з приладом, а потім із розеткою. Вимикають у зворотному порядку. Обережно газ. Такий необхідний і корисний у господарстві газ вимагає обережності у користуванні. Адже він вибухонебезпечний, у суміші з повітрям. При витіканні газу для вибуху буває достатньо іскри. Вибух газу може зруйнувати багатоквартирний будинок, щоб не сталося лиха, навчись правильно запалювати і вимикати газову комфорку. Відкрий вентиль на газовій трубі, запали сірника і піднеси його до конфорки, увімкни конфорку. Вимкни конфорку, закрий вентиль на газовій трубі. Природний газ, яким користуються в побуті, не має запаху. Щоб можна було виявити його витікання, до нього додають спеціальні домішки, запах який нагадує запах гнілої капусти. Тому людина відчуває навіть невелике витікання газу. Перебуваючи у... Загазованому приміщенні можна швидко отруїтися. Таке отруєння дуже небезпечне, тому що призводить до втрати свідомості і зупинки дихання. Отруїтися можна не лише газом, а й продуктами його згоряння. Наприклад, якщо в димоході немає тяги, а ти увімкнув газову колонку, до приміщення може потрапити чадний газ, речовина, що спричиняє отруєння і навіть смерть. Перевіряти тягу необхідно перед увімкненням колонки. Для цього слід запалити сірника і піднести його до вимкненого пальника. Полум'я має втягнутись усередину. Водогін і теплові мережі. Добре, коли в домі є вода і холодна і гаряча. Але користування водою також вимагає обережності. І ось чому. До квартири воду подають під тиском, адже вона повинна досягти верхніх поверхів. Температура гарячої води близько 70 градусів, холодної взимку лише 4-5. Зірве кран чи трісне труба, і людина, яка опинилася поруч, отримає важкі опіки чи переохолодження. Якщо виникла аварійна ситуація з водою, передусім треба перекрити воду за допомогою вентилів водопостачання, які є в кожній квартирі. Щоб не переплутати, в який бік закривається вентиль, запам'ятай правило літери з. Вентиль закривається так, як пишеться літера з. Зверни увагу, що вентиль на малюнку 54 застарілої конструкції. Часто навіть дорослому не під силу впоратися з ним, тому зараз такі вентилі замінюють на сучасні, з якими легко впораються і діти. Препарати побутової хімії. У кожному домі є чимало хімічних речовин, що використовуються в побуті. За ступенем безпеки всі препарати побутової хімії поділяються на чотири групи. Перша група речовини, які не є небезпечними, різні порошки та пасти для чищення, шампуні, чорнило, акварельні фарби. Однак безпечність цих речовин відносна. Потрапивши всередину організму, вони спричиняють отруєння. Друга група речовини, які при попаданні на шкіру чи в очі спричиняють подразнення або опіки. Це дезінфікувальні та відбілювальні засоби, а також засоби для чищення каналізаційних труб. отстава, есенція тощо. На їх упаковках є застереження уникати попадання на шкіру та в очі. Для роботи з ними треба надягати захисні рукавички, халат і окуляри. Третя група: вогно небезпечні речовини, аерозолі, засоби, що місяць бензин, газ, ацетон. На їх упаковках завжди є попередження вогни небезпечно не розпилювати поблизу відкритого водню, не палити, провітрювати приміщення під час роботи. Четверта група речовини, які спричиняють тяжке отруєння. Це передусім отрути для гризунів і комах, деякі види клеїв і засобів для виведення плям. Про небезпеку попереджують написи отрута використовувати у приміщенні, що добре вентилюється. Увага! Без розчинення водою небезпечно для життя. Підсумки. Безпека оселі передусім залежить від її мешканців. Порушення правил користування електричними приладами призводить до ураження електричним струмом або до пожежі. Витікання газу може спричинити вибух або отруєння. У твоєму віці вчитись, користуватися водогоном, електричними та газовими приладами можна тільки під наглядом дорослих. Перед тим як користуватися препаратами побутової хімії, уважно прочитай інструкцію і застереження. Намагайся уникати контактів з препаратами четвертої групи.